шаришь. Когда шаришь про спорт. Тим, що їх багато. Передача на Мельниченко. Мельниченко катить собі, пробиває не точно, не влучає в ні. Буде дуже важко. І гол забиває команда «Укргазвидобань». В'ячеслав Капанистий забиває 1-0. Ух, який момент! «Укргазвидобування», Капанистий. Капанистий віддає на Калюжина. Сусловець перехоплює. Сусловець дав не точну передачу, можна наліво, тепер Лещенко. Ну, атакують і не... Помилка. Передача. Лещенко міг за... Ну і Денис Лещенко вводить м'яч з правої ноги. Як зараз забиває. Забив у нас Капанистий В'ячеслав на 12-й хвилині і на 20-й Роман Сотин. Юра знову пробиває. Хайце. Капанистий. Ну, таке враження, що і Укргаз трохи у нас втомився. Лещенко вводить м'яч. Вводить на ближнього. Лещук. Лещук пробуває там. Артем. І забиває автогол зараз Коростов. Вже не можуть вони грати. 3-0 на користь «Укргазвидобування». Дмитро Коростов, автогол. Фіджі. Лещенко забиває. Тайм-аут. І тайм-аут. У помилка. І Калюжин несеться вперед. Калюжин віддає на Лещенко. Лещенко відпасовує Калюжину. Калюжин віддав пас. 5-0, друзі. Несеться Калюжин, віддає пас, не забуваю. Пробиває. Артем Жирний знову реагує. Знову Артем Жирний спасає. Третє командне порушення для «Укргазвидобування». І 3 хвилини грати. Словець, Словець, передача, Мельниченко! Як же ж ні, не обіграв він Лещука. 1-1. Знову постріл. Мельниченко, ну виходили вони вже 2-1. Лещук від лівоного, п'ятою відпасовує Сергій Мельниченко. Передача на Коростова, Коростов. На Мельниченко можна вирішувати 1-1. Забиває Дмитро Коростов.
Рахунок загальний 5-1, перемагає команда «Укргаз». Шаришь. Когда шаришь про спорт.